Слава Україні, шановне товариство! Зараз коротко хочу поговорити з вами про події в Конотопі. Зараз знову завітав до свого рідного міста в справах. Ну що, перше за все хочу, звичайно, привітати всіх залізничників з Днем Залізничника, з професійним святом. Хочу нагадати цим псевдочиновникам, які засіли зараз в міській раді, про те, що все ж таки основним платником податків в наш бюджет є все ж таки Укрзалізниця. І ігнорувати професійне свято одного з найбільших, а фактично найбільшого платника податків до нашого бюджету, це, ну, щонайменше, якби, неправильно. І коли я дізнався, що залізничники залишилися без привітань від керівництва міста, хоч вони фейкове, звичайно, керівництво міста, але тим не менше. Ну, мені було дуже дискомфортно, тому, шановні залізничники, я хочу перепросити за тих злочинців і хочу вас, як міський голова міста Конотоп, привітати з професійним святом, подякувати за те, що ви робите, подякувати за те, що ви все ж таки намагаєтеся якось в такі складні умови, в такі складні часи для нашої країни, для нашого міста працювати і робити все, щоб залізниця розвивалася і сплачувала податки до нашого міського бюджету. Тому величезний вам уклін і шана, шановні залізничники. Далі, друге. Зараз спостерігаю за поточним ремонтом доріг. Так, дійсно, в місті почали ремонтувати дороги. Мені не давали цього робити, не давали, в якому плані. Не голосували за ті проекти рішень, які я пропонував, в яких необхідно було, завдяки яким потрібно було виділити кошти, ну, виділялися б кошти, і можна було б робити дороги, і не тільки дороги, а й тротуари. Зараз фірма, яка виконує ці всі підряди, це є наш Райавтодор. Райавтодор техніку бере для ремонтних робіт всіх, які йдуться по місту, у таких підприємців, як Крій, як Соловей, таких там ще там є десь з двоє, з троє, які знаходяться в пулі Кирія. Ну, фактично, самі розумієте, хто заробляє на цьому гроші. Якість виконання робіт. Ну, зараз я пройшовся 4-м провулком Успенсько-Троїцької, там в арочці покладений асфальт. Асфальт покладений крупнозернистий, який не годиться для виконання тих робіт. Пройшовся по вулиці Панфілова, стики не зроблені так, як вони мають робитися між старим асфальтом і новим. Це велика проблема. Я розумію, що управління ЖКГ і спеціалісти, які там працюють, вони знають, як це має робитися. Але я також розумію, що вони просто, ну, не можуть зараз багато чого говорити, тому що є там такі собі Тараса Мельченка, поставлений смотрящий від Кирія, за тим, щоб дерибанить гроші по управлінню житлово-комунального господарства. Тому якби особливих претензій в мене до працівників ЖКГ немає. Єдине все ж таки, що звертаюсь до них і прошу приділити більшу увагу вивезенню сміття по місту. Видно, що ви працюєте, ну, треба трошки більше напрягтися зараз, тому що листя опало і багато що де повстувало, так би мовити. Не думаю, ви з цим справитеся. Ще хочу поговорити стосовно такого питання. Там в соціальних мережах мені показували, з'явився один фейк. Кашевець, здається, звати його Андрій. Я побачив, що він багато пише на тему особистого і мого, і особисто деяких працівників виконкому і депутатів міської ради. Так, я хочу сказати, що все ж таки кілька людей, в яких він зачіпав і обговорював, ну, я до тих людей ставлюся негативно, але все ж таки хочу сказати, що подібні речі і опускатися до того рівня, щоб писати про особисте, хто з ким їсть, хто з ким спить, хто з ким спілкується чи цілується, я вважаю, що це мерзенно. Мерзенно і гидко. Тому, незважаючи на те, що там якби як до кого що і було, я все ж таки вважаю, що подібні речі робити це неприпустимо. Тому той, хто це робить, будь ласка, замисліться. Ну і ще хочу сказати кілька слів про ту ситуацію, яка склалася зараз в міській раді.
У нас така собі депутатка Оксана Ульянченка. Це, ну, можу сказати, це моя найбільша помилка, мабуть, за 3 роки в Конотопі. Оксана Ульянченка нарешті виключена з лав Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Виключена вона з ганьбою. Звичайно, що відповідальність за те, що вона з'явилася і так вона вчинила, я з себе не знімаю, тому що я її привів в політику. Це мій гріх. Я готовий нести за це відповідальність. Я вважаю, що такі помилки необхідно визнавати і в майбутньому робити все, щоб вони не повторювалися. Далі хочу сказати, там наші колеги по депутатському корпусу, фракція «Батьківщина», зініціювала звернення до злочинного уряду Гройсмана, в якому вона вимагала, щоб, ну, в якому йдеться мова про те, щоб ті тарифи, які зараз запровадив Гройсман, для того, щоб нажитися і підготувати Петру Порошенка більш якісну виборчу кампанію, ну, все ж таки не збільшувати, а навпаки переглянути їх в сторону зменшення, тому що нашого природнього газу цілком достатньо для того, щоб забезпечити потреби населення. А населення у нас зараз, як ніколи, знаходиться за межею бідності. І ота статистика, яку показують 1+1, там ще якісь канали, що 77 чоловік на добу покидають територію України назавжди, їдуть працювати за кордон, ну я в неї не вірю. От якщо б там сказали би, що 577, ну я в це більше згоден вірити. Тому що навіть зараз, от за ці 2 місяці, приїхавши до Конотопа, одним людям телефоную, другим людям телефоную, а у них вже пишеться в вайбері, що у такої-то людини там новий номер, у такої-то людини такий номер. Дивлюся, там польські, чеські номера. Телефоную, а вони кажуть, та ми вже поїхали, ми замучилися. Тобто фактично зараз Україну добивають. От коли фракція «Батьківщина» за підтримки фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» поставили на голосування запит Тягнія про зменшення тарифів, ну, звернення до уряду, то оці, ну, мене критикують, звичайно, за грубі слова, але ці всі свинячі рила в особі таких, як Могиленко, який проголосував проти цього, і решти, вони фактично завалили це голосування. Тобто це голосування, по суті, було просто, знаєте, такий символічний ретранслятор суспільної думки, ретрансляція суспільної думки до нашої центральної влади. Але що прикметно? Прикметно те, що ті покидьки, які йшли на вибори до Конотопської міської ради, клялися, що вони будуть захищати інтереси громади і будуть це робити задля громади, вони ж цю громаду і зраджують. А знаєте, таке ж найбільш прикре, це те, що цій громаді в більшій частині по барабану. Знаєте, і все ж таки в наших бідах нам треба винити самих себе. Тому що, от, наприклад, я знаю, що в тому самому Києві, чи там десь в інших містах, більше туди, ближче до Західної України, особливо в Закарпатті, там, де діє громадська організація «Доста Закарпаття», винесли вперед ногами би тих депутатів, які відмовилися б за це голосувати. А у нас бидла стерпить. Директор 12-ї школи, такий патріот великий, не проголосував. Ваня Агрохін, я знаю, з Тягнієм сварився, коли Тягній хотів виставити це питання. А, Ваня, зачем це надо? Ну, багато різних таких моментів. Тому, шановні конотопці, незабаром підніметься вартість проїзду. До речі, такий важливий момент, я знаю, що конотопці дивляться моє відео. Пригадайте, будь ласка, вчора один хороший чоловік, він дивиться в прямому ефірі. Ти впізнаєш зараз, що я саме про тебе говорю. От, нагадав мені історію 2014 року, тоді, коли було приведено до влади в Конотопі такого собі Тараса Мельченка. Так от, коли Тарас Мельченко став секретарем міської ради, на перший виконком з'їхалися маршрутчики. І ніби там пікетували міську раду з вимогою, щоб виконком підняв вартість проїзду з 2 до 3 гривень. Виявляйте собі, на 50%, на 50, на половину. Тоді була, скажімо так, така тимчасова інфляція, тоді вартість палива складала 27 гривень за літр солярки. Ну там протягом місяця чи 2, десь так. Бідні, нещасні маршрутчики, в лапках я це беру, бідні, нещасні, взяли на себе цілу купу зобов'язань. І відеореєстратори поставити, і GPS
датчики поставити, і дотримуватися чітко руху, і технічно справний стан, і так далі. При вартості в 27 гривень палива тоді, вони казали, що вони тоді будуть щось заробляти. Товариство, зараз вартість приїзду 4 гривні, і паливо коштує для них оптом, українською мовою правильно говорити, гуртом, на гуртівні, коштує 29. Для нас воно 30, 31, 32, це в розрив. Вони його беруть по 29. Різниця, вибачте, 2 гривні на літрі. Але різниця вартості за паливо тоді, коли вони тоді купляли, коли піднімалося до 3 гривень. Ну, маю на увазі вартість проїзду в 1 гривню, тобто 3-4 гривні. Ви розумієте, до чого мова йде? Мова йде до того, що ті, хто зараз побрав на себе зобов'язання тільки за те, щоб прийти до влади, я зараз маю на увазі ту пані, я не хочу її ображати, тому що це ж таки жінка, танцюристка молотка, пані Сезон. Ви знаєте, що в неї освіта танцюристки. От, керівник гуртка танців сільського будинку культури. От вона взяла на себе зобов'язання, зокрема перед Кирієм, за те, щоб, от якщо він проголосує за те, щоб вона стала секретарем міської ради, вона буде виконувати всі його забаганки. Одна забагана Кирія – це підняття вартості проїзду. Поступово, плавно, до 8 гривень. Зараз буде підняття, очевидно, що до 5, а потім до 6. Ну, це буквально кілька місяців. І так, до літа вони планують довести до 8 гривень за проїзд. Ну, звичайно, що Кирій говорив про 10, і в мріях у нього 10 є, але ну, навіть його партнери по бізнесу сказали, що ну, почекай, в Києві 8. От, ну, тому його пил подохладів. Ну, при тому хочу зауважити, що в Києві, товариство, проїзд. Ти сідаєш на кінцевій маршрутці, доїжджаєш до іншої кінцевої, ця відстань може бути 10, 12, 15 кілометрів. І вартість проїзду в маршрутках 7 гривень. А вартість проїзду в комунальному транспорті 8. До речі, трохи про комунальний транспорт і ще трохи про маршрутки. Пам'ятаєте, Тетяна Сезон, вона постійно заявляла, що не потрібно нам дотувати тримальне управління, нехай само заробляє. Пам'ятаєте? Зараз вона поставила свого близького друга, Назаренка, директором трамвайного управління. Назаренка не має навіть вищої освіти. От уявіть собі, людина, яка не має вищої освіти, керує зараз комунальним підприємством. Це ті люди, які кричали, що необхідно брати високоінтелектуальні кадри, людей, які з досвідом роботи і так далі. Це такий Назаренка. Назаренка – це такий собі дрібний підприємець, який торгує сільодкою і кількою на загребелі. І от уявіть собі, він керує цим комунальним підприємством. Ну, рівень інтелектуального розвитку – це окреме питання цієї людини. Не буду обговорювати, хай виборцям видніше. Ось. Але сам факт. Так от, коли з'явився зараз Назаренка, автоматично, різко необхідно знищувати нам комунальний автопарк, який ми зародили, започаткували з 5 автобусів. Він нам уже, виявляється, не потрібен. Автоматично нам уже потрібні дотації не на комунальний автопарк і розвиток його, а дотації нам потрібні, виявляється, на приватне підприємство Кирія і Чачика. От, оце є ті обізи, які виконує Таня Сезон. І ті люди, які кричать там во все горло, такі як Анна Новік там, показували мені коментарі, виступає там, вибачте, п'яту точку рве і кричить, що треба піднімати вартість проїзду, бо все подорожало. От такі люди там, які ще там є, деякі там ненормальні, неадекватні, що ця власть хороша, дороги почали робити і так далі. Знаєте що, от мені хочеться вас просто пожаліти і побажати вам швидкого психічного одужання. Тому що те, що робить ця влада, це неприпустимо не для, для жодної громади. Це є грабунок, це є замилювання очей так званим ремонтом доріг, ну і це знищення нашої інфраструктури і економіки. Так, до речі, ще кілька тез, які я собі планував сказати до конотопців, щоб ж не забути. А, і ще один такий момент. Ви знаєте, є в нас такий Юрій Борисович Сезон, мабуть, привізи ще неправильно сказав, мабуть, це ж таки Фішер. Чи був Фішер, тепер Сезон, ну щось таке. Це цивільний чоловік,
Тетяни сезон. Ну, це зараз в Кунгтопі саме головне рішало всіх питань. Так що, якщо ви хочете щось порішати, когось взяти на роботу, влаштувати там, чи десь якісь питання вирішити по чомусь, то звертайтеся. Юрій Борисович Фішер, чи Юрій Борисович Сезон тепер, як він там правильно, Бог його знає, він рішає ці питання. Подивіться, будь ласка, на самі вітрах. Пам'ятаєте, завод, як же ж воно називати? Не концертний завод. Ну там жестянки різні робили. Одразу за трамвайним управлінням праворуч, якщо їхати з міста. Там було колись підприємство. Це підприємство зараз належить оцьому Юрію Борисовичу Фішеру, чи Сезону. Подивіться, будь ласка, яке там будівництво активно розпочалося. А? Круто, правда? От зверніть увагу просто на самі вітрах. Це все Фішер, це все Сезон. Звідки гроші? Бог зна звідки. Ще хочу сказати такий, ну, заакцентувати такий момент, тому що, можливо, не всі читали на сторінці Віталія Благодарного. Але ось Тетяна Сезон прийшла до влади в Конотопі, прикупила квартирку одразу своїй донечці у тому будинку, де знаходиться екомаркет, знаєте, на колишня вулиця Ватутіна, зараз Євгена Коновальця. Перший будинок якраз одразу за екомаркетом. Квартира номер 30, останню цифру не скажу, тому що це вже там персональні дані. Ну от, 30 там з копійками квартира, куплена Тетяною Сезон. Скажіть, будь ласка, 12-15 тисяч гривень на зарплаті у молотка, вона може купити собі, не собі, а доньці, квартиру? Ні. Більше того хочу сказати, оцей Юрій Борисович Сезон, Фішер, він же, має шалені борги по Конотопу перед різними підприємцями і людьми за те, що постійно влазив в якісь афери і програв, звичайно. Зараз він активно почав роздавати ці борги. З яких таких коштів? Відповідь дуже проста. А з наших з вами коштів, товариство? З наших з вами коштів, з наших з вами податків, це все оплачується. Оплачуються борги Фішера Сезона, ведеться будівництво на території Фішера Сезона. Так що, ще воно буде. До речі, Тараса Мільченка у Сергія Загороднього придивився собі хорошеньку, ну не новеньку, звичайно, але в хорошому стані Тойоту Камрі. Це той Тараса Мільченка, який у жінки намагався з-під очей забрати 20 гривень, щоб збігати в кафешку, випити 100 грам. Може, це не мій рівень, звичайно, міського голови говорити про такі речі. Але я просто хочу вам заакцентувати увагу на тому, що людина, яка не могла собі штани купити, вже Тойоту Камрі собі нову. Ну, не нову, а бушну, ну, в класному стані, чорну, року, здається, 2014-15-го, приміряв. От так у нас влада живе. Вова Максименко, такий собі нібито мій заступник фейковий, якого я буду просто, знаєте, ото як нехороших людей під п'яту точку ногами дають, то так само я буду цього Вову Максименка виганяти з виконкому після рішення суду. От. Ходить, розказує, замовчує свій найбільший косяк на даний момент. Це те, що він провів свято в Конотопі войск ДНР. Тобто привітав війська ДНР зі святом. Замість того, щоб привітати українську армію з 14 жовтня з Покровою. Він замовчує це все. І це замовчується на всіх рівнях. Ну нічого, ми це все пригадаємо. Ми знаємо деталі, як це все було. Знаємо, хто там запропонував російську музику поставити. Демократична, тепер же Семенихіна нема. Можна псячу співати. Ми це все знаємо, це все у нас є. Ще хочу сказати, що Таня Сезон разом зі своїми фейками, демехами і рештами злочинців, коли ми набирали свою команду і формували керівництво міста, бігали, постійно кричали: о, це якась людина, яка була знайома з Семенихіним, о, це людина, яка там теж знайома з Семенихіним. І кожен раз вони намагалися кожного, кого ми беремо команду на роботу, протролити. Але чомусь не бачать, що вони беруть на роботу собі, от працевлаштовують і фактично за бюджетний кошт оплачують деструктивну роботу проти держави України, проти громади міста Конотоп за бюджетний рахунок. Ну, наприклад, пані Барута, яка працювала в газеті «Підекрьосток» молотка, а тепер уже є начальником сектору внутрішньої політики. Клас! О, молоток економить на зарплаті. І Барута веде тепер газету «Підекрьосток», і ще й зарплату отримає з виконкому, виконуючи там доручення Танічки на Сезон. І так от вони в кожному куточку вони це все виробляють. І відповідальність це лежить на таких, як
Гречановський, на таких як Юрченка, на таких як Агрохін, і решта оцей наволочі, таких як, до речі, товариство, один момент мені вчора розказала людина, ну не можу з вами не поділитися просто, цій людині ще раз вітання, бачу, дивиться. Уявляєте, створили в Конотопі Драчу Раду, ну щось таке на кшталт цього, назву точно не скажу, тому що не запам'ятав, я на іншому свою пам'ять зосередив. До речі, такий орган, де зібрали підприємців, ну, крупних підприємців, які, ну, за логікою речей, мали би радити владі, що саме влада має робити для того, щоб, ну, скажімо так, покращувати якийсь мікроклімат для підприємців, для розвитку бізнесу в місті. І що ви думаєте? Очолила цю ж раду, до речі, раду пані Пащенка. Унікальна людина космічного мріяння і космічної думки, польоту думки, вона є очільницею від собі цієї ради. Ну ось, зібралися якось ці підприємці, нещодавно відносно. Зібралися для того, щоб, ну, обговорити стратегію поведінки влади стосовно того, щоб розвивався у нас бізнес і сплачувалися податки. Між собою підприємці говорять, ну і вирішили все ж таки запитати думки представника влади, цілого заступника міського голови, хоча я і не вважаю своїм заступником, це просто людина, ну, навіжена з певними нюансами по психіці. Запитати в неї думки, що ж, як же ж влада бачить в Конотопі розвиток бізнесу і підприємництва і створення відповідного клімату для цього. Знаєте, що сказала пані Пащенка? Оце геній думки, викладач СУМДУ пана Бібіка, колега пана Бібіка. Люди добрі, присядьте, якщо ви зараз стоїте, ви просто, ну, впадете. Оце геній думки, людина, яка має говорити, вносити серйозні пропозиції, каже: а я ось нещодавно була у Львові, і я дістала там таку, знайшла десь там картинку, і там от всі брендики наклеєні, намальовані, ваші брендики. Так от ви, підприємці, дайте нам свої брендики, і ми їх намалюємо на такій картинці і будемо всім роздавати. Ви уявляєте? Тобто людина, яка мала говорити би там, що ми готові там подумати над тим, щоб зменшити десь якісь податкове навантаження, готові там разом з вами порахувати, якщо ми там, наприклад, зробимо якісь податкові канікули, що це дасть в майбутньому, які там надходження додаткові до бюджету і чи створиться якісь передумови для розвитку бізнесу. Вона говорить про картинки, брендики, які вона буде роздавати, як просто, ну, роздачі листовок, розумієте? Тобто, ну, клоунада вищої міри. Оті люди, які там сиділи, вони просто, ну, під стіл позвалювалися від того, що цілий заступник міського голови з питань економіки і підприємництва говорить отакі речі. Виявляєте, ми картинки нам, брендики дайте, ми надрукуємо, це буде допомога влади міста вам, шановні підприємці, для того, щоб ви розвивалися. Ну, є щось в голові. Ну, повні неадеквати. Ну, я вам хочу сказати так, товариство. Те, що вони зараз позасідали в своїх кабінетах, це все тимчасово. Вони намагаються зараз через свої засоби масової інформації кишенькові, такі як Жлобська газета «Конотопський край», хоча цю газету раніше я поважав, а зараз, ну, немає в мене поваги до цього видання, тому що друкується джинса і друкується тільки бачення у цих покидьків, вузьколобне бачення на ту чи іншу ситуацію. Такі газети, як там «Перекрьосток», там «Телегурман» Демітковський, вони не хочуть сказати, що ніби там Семенихін якісь суди програє. Семенихін ще жодного суду не програв. Жодного. Натомість, навпаки, виграв. Суд там, де оці псевдодепутати говорили про те, що нібито Семенихін там порушує якісь закони, не дає їм там слово сказати, там, і так далі. Хоча в той самий момент та сама Таня Сезон депутатам, які хочуть висловитися, слово не надає. Тому, товариство, вони теж розуміють, хоча вони ще там зірочку скопили, вони думають, що Порошенка затримається при владі ще на один термін, і вони тут будуть руліти городом. Ну, це неправда. Не бути вже Порошенку президентом, а Таня Сезон не бути на волі. Це все тимчасово. Це все тимчасово, і я думаю, що, ну, розплата буде дуже жорстокою. Мені шкода тільки за одне, що конотопці, містяни такі є байдужі. Це дійсно, за це мені дуже шкода. Дуже шкода.
Знаєте, вони зараз незабаром вам піднімуть тарифи на опалення. Зараз однокімнатна квартира, обігріти її коштує дуже серйозних грошей. Не кожен зможе собі оформити субсидію. Ви всі сидите по домівках і мовчите. Вас закликають зараз активісти, вас закликають зараз деякі політичні партії українського толку в місті Конотоп вийти на той захід чи на той мітинг. Ви не реагуєте, не виходите. Зараз група депутатів Конотопської міської ради, нормальних, адекватних депутатів, там і «Свобода», і «Батьківщина», підготували звернення до цієї фейкової секретарші Тані Сезон про те, щоб провести позачергову сесію з питання прийняття хоча б просто, знаєте, такого формального рішення про звернення до уряду про неприпустимість підняття тарифів на газ. Але я впевнений на 1000%, що Таня на Сезон ніяких людей, ніяку сесію збирати не буде. Ну, це факт, я в цьому впевнений просто. Чому не буде? Тому що вона боїться пікнути щось проти цієї влади. Цієї влади, яка засіла на Печерських пагорбах. Єдині, хто говорив, говорить і не зупиниться на словах для того, щоб досягнути справедливості, це наша команда. Товариство, ми боремося не за те, щоб прийти до влади, там, мати якісь там привілеї чи ще щось. Нам воно там 300 років то не потрібно. Ми боремося за справедливість. І повірте, ми переможемо. А таким людям, які керують зараз різними газетенками Конотопський край, там, чи ще там позасідали в Конотопській міській раді, пані Барути, там, і ще хтось там, я вам хочу сказати, що, ну, недовгим буде ваш бал, і я думаю, що Польща вас буде зустрічати не досить радушно. Наразі, товариство, всім дякую, дай Боже вам всім здоров'я, як то кажуть, борітеся, поборете, я впевнений в цьому, і я думаю, що не так довго лишилися ці всі бандитські владі, як і в Києві, так і в Конотопі. Всім дякую. Слава Україні!